Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка на 12 каналі. Мене звати Марія Вавренюк. Вітаю вас. Про війну та взаємини говоримо нині у прямому ефірі, тож до нашого обговорення можете долучитися і ви. Щоб поставити своє запитання, телефонуйте за номером, який бачите на екрані 0800 40 0012 або долучайтесь до обговорення на наших сторінках у Фейсбуці. Разом зі мною сьогодні священник Віктор Михалевич. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отче Вікторе, нині від багатьох чую, що війна допомогла зняти всі маски. Що ви розумієте під цим для себе? Ой, напевно, найперше треба сказати, що війна – це найстрашніше, що буває, правда? Війна – це такий період, це такий час, коли взагалі дуже важко щось говорити. В часі війни, в часі такого екзамена, такої кризи, як каже нам Господь, в часі темряви або в день злий. Ось дуже, коли людина починає щось там мудрствувати, філософствувати, щось обговорювати, це часто може дуже, люди дуже чутливі стають, та, і дуже якось так зачіпляти за щось, за живе. Ось. Тому це час, коли треба більше молитися, треба більше мовчати, співстраждати, плакати з плачучим, співстраждати з тими, хто страждає. Але в той же час, правда, є запити. Я як священник маю майже щодня якісь бесіди, коли приходять люди з різними проблемами, коли ти бачиш їх на вулиці, коли до тебе телефонують, коли питають про допомогу, коли приїжджаєш на поховання воїна, і там мама дуже в важкому стані, дружина дуже в важкому стані, дітки. От саме останні рази було так, що саме мої знайомі воїни, і потім вже дружина-вдова приходить зараз до нас на бесіди, на сповіді. І це непросто. І правда, війна, з іншого боку, це такий дуже суворий вчитель, це екзаменатор. Це час, коли дуже добре видно, хто є хто. І правда, оці маски, де людина намагається вдавати себе когось, да? Не бути, як Господь каже, важливо бути собою, зрозуміти, хто я, власне, знайти себе, розкритися. От. А нам часто дуже вигідно носити певні маски, да? В тому числі в відносинах, ось, в тому числі в професійній діяльності. Ось. І коли приходить цей екзаменатор, то маски знімаються. І хочеш не хочеш, ти починаєш бачити часто такі речі, які тебе лякають. От. Особливо в відносинах, наприклад. Так? Сьогодні у нас буде така тема, коли люди думали, що вони там кохають одне одного, що в них сім'я, а часто виявляється зовсім не так. І навпаки, де люди, можливо, не до кінця розуміли, ось, що таке сім'я, і ще більше зрозуміли, наскільки важлива для мене інша людина, наскільки цінна для мене дружина, чоловік, наші діти, наскільки цінно, коли був час, те, що ми не цінували, коли просто можна було бути разом, спілкуватися, обійматися, подорожувати, відпочивати десь на озері, на річці, в лісі, там ягоди збирати, правда, грибочки, а коли це все забирається в тебе, зразу можна побачити, що є що і хто є хто. Тому так, правда, війна – це суворий, дуже такий безкомпромісний вчитель, який також нас щось запитає і запитує сьогодні, власне. Нині багато пар розлучила відстань. Хтось поїхав за кордон, хтось лишився тут, хтось воює, хтось чекає тут. Як ви думаєте, які може мати наслідки це? Ну, власне, ми вже... Такі взаємини на відстані. Так, ми вже бачимо, якось ми, коли попередній ще в мирний час записували передачі, чи були прямі ефіри, то, власне, ми там говорили, що є поняття сім'я і щаслива сім'я. І говорили, що є такі принципи щасливої сім'ї, так? Це, зокрема, наприклад, що вже не є я, моє, а є ми. Дуже важливо, коли оці взаємні бесіди, взаємні такі задушевні розмови, коли є обійми, коли є стосунки. Ось. І бачимо сьогодні, коли стаються такі обставини, що доводиться виїжджати, там чоловік їде на війну, забирають військо, дружина може бути за кордоном з дітками, так? Коли от відбувається розділення. І, власне, час він перевіряє тебе на правдивість. Так? Тобто, наприклад, ми бачимо, є такі навіть пісні, коли є вірна дружина, і коли вона вірить свого чоловіка, молиться за нього, є такі святих отців вислови, що сила жінки, яка молиться. Це дуже сильна молитва матері, дружини. Ось, і коли в мене є такі сім'ї, такі наші парафіяни, ось, коли чоловік зараз на війні, а дружина стоїть на молитві, вона в храмі на кожному акафісті, на кожному богослужінні, коли ми разом молимось, коли десь немає звістки, вона дуже переживає, підходить до священника, зокрема до мене, ми там разом молимось, спілкуємось, і потім така радість прибігає, каже, є відповідь, все добре, була важка ситуація, разом молилися, і от оці моменти, коли вірна дружина вірить в свого чоловіка, вірячи в Бога, молячись, вона, правда, робить так, що своєю вірою, що чоловік, проходячи через вкрай небезпечні обставини, він виживає. І в чоловіка, який знаходиться в важких обставинах, і коли в нього є, він знає, що вдома чекають, в нього є вірна, любляча дружина, в нього дітки, ним цікавляться, вони не можуть дочекатися, коли там можна буде поспілкуватися, хай даже по телефону чи по скайпу, правда? То в нього є такий певний, дуже сильний мотив. Йому є кого обороняти, йому є для кого виживати, йому є для кого просто жити. І знову питання, зрозуміло, що це не є спосіб життя. І якщо є найменша можливість хоч на півгодинки побачитись, там відпустку, транзитом, проїздом, то це величезна радість, вони побачились, але там на один день, на одну ніч, на 2 дні, от в мене знайомі, приїжджаючи через Луцьк, ось, і якраз у ці моменти вони показують, що дуже важливі відносини саме коли вони є живі. Але якщо трапляються обставини, що доводиться, розділяє відстань, так, то це тільки побудовані відносини, побудований будинок на міцному фундаменті. Як ми говорили не один раз у цій студії, що сімейне життя, воно має будуватися як домобудівництво, так, ось. Тобто це має бути будинок, в нього має бути міцний фундамент. Фундаментом, звичайно, є Божі принципи, є Господь Бог. Як каже святитель Іван Златоустий, там, де дружина, чоловік, діти в згоді з Христом, то така сім'я, вона є міцна. І от ця міцність, вона перевіряється різними кризами, випробуваннями, зокрема війною. Ось. І, власне, коли налітає буря на цей будинок, як каже апостол Павло, коли прийде день злий, от день злий, він не кожного дня. День злий, коли приходить, він може змити все на своєму шляху. А є те, що встоїть. От є ліс, там є різні дерева, правда? І є, коли буря пройде дуже сильно, є ті дерева, які поламає, там покрутить, повириває з корінням, а є дубочки. Вони стоять, вони не ушкоджені, вони пережили вже, можливо, не одну війну, тому що в них міцне коріння, тому що вони мають принципи, які основані на вічних цінностях. Вони основані на Божому Слові, основані на Бозі, тобто є речі, які не зраджуються, речі, які незмінні. Ось, тому зараз, да, саме ось це показує цей час, зараз час суду, зараз час, коли перевіряється, що є і хто є насправді. Спілкування і взагалі стосунки в час війни, вони інші, тобто... І той, хто чекає, і той, хто воює, переживають великий спектр емоцій. Дуже часто трапляється так, от чую від дівчат, від жінок, мій військовий став холодним, він менше говорить мені ласкавих слів, він менше телефонує. Можливо, і можна зрозуміти, війна, там, бойові дії, людина зайнята іншим, але хтось не розуміє цього і ображається. І тут починаються вже ці розбірки, там, ти мене не любиш, ти до мене не дзвониш і так далі. Тобто це помилка, як ви вважаєте? Це ознака незрілих відносин. Тобто коли, як ми говорили, є відносини залежні, це коли одна людина і другої залежна, це коли вступають в шлюб духовно дітки, так? Люди, які є залежні відносини, незалежні і взаємозалежні. Коли двоє дорослих, дві сформовані особистості, вони існують, вони співживуть, так? Вони сотрудничають, вони співтворять своє сімейне життя. А коли людина залежна, коли людина має очікування, коли вона не має, зараз час війни, зараз твій чоловік в важких обставинах, йому зараз зовсім іншому вимірі, йому зараз там, мабуть, не до слів якихось там ласкавих, чи там смс-ок, чи ще щось. І це ознака, що ці відносини, вони незрілі. Ця дружина, скоріше всього, той чоловік, тому що, як правило, як і одна сторона, так і друга паруються, так би, да, яке їхало, таке здибало, як ми кажемо. Ось така є приказка. І тому там є очікування, які зараз не на часі. Тому вони, власне, це одна сторона показує. Може бути друга сторона, там, да, коли там, чоловік знову теж якісь має свої претензії, очікування. Вони були. Це кожна людина якісь має свої очікування, свої претензії. І от тільки та людина, яка духовна, яка сформована, яка зріла, тобто яка має повноту, якої немає, яка є час, коли треба давати. Є час, коли треба будувати трошки в іншому вимірі свої стосунки. От, зараз час, коли чоловік також потребує чогось, та, і, напевно, більше, ніж той, хто в тилу, хоча і дружина також потребує. Ось, і тому, коли стає ущербність в відносинах, то саме так вона і виражається. Це ознака незрілих стосунків. А що робити з ревнощами? Буквально вчора прочитала одну історію. Військовий написав довжелезне повідомлення своїй коханій, що він її любить, але зараз краще розійтися, тому що він не може жити з цими думками, з цими ревнощами, що раптом вона десь іде на сторону. Це знову ще одна ознака незрілих стосунків. Справа в тім, що ревнощі – це хворіюча любов. Це, знов, інша сторона тої самої проблеми, тому що коли побудовані відносини, що таке ревнощі, де вони беруться? Наприклад, коли чоловік тривалий час гарно ухажує за жінкою, залицяється до неї, вони разом зустрічаються, вони зберігають чистоту у відносинах, і він розуміє, що щоб цієї дівчини добитися вірності, добитися, що вона стала моєю дружиною, треба багато зусиль. От. А часто буває таке, що зустрілися, і там вже в перший вечір відбулися там сексуальні відносини, ще щось, і потім згадується, він розуміє, що вона насправді там була легкодоступна для мене, і зараз, якщо немає. І це означає те, що стосунки будуються на таких низьких бажаннях, на тваринних бажаннях. Тобто в цих відносинах зводилося все до тілесних стосунків переважно, і тому там так, відстань показує, що в нього такі думки, в неї такі думки, і він розуміє десь видно, скоріше всього, коли я сам невірний, коли моє серце таке, зразу уявляю, що моя друга половинка так само буде, скоріше всього, що так. І це одна з сучасних причин, тому знову, коли відносини в нас будуються лише на тілесних потребах, тілесних стосунках, коли вони не переходять, бо є етапи побудови відносин. Так, от люди зустрілися, і чоловік приваблюється жіночим тілом, от, дівчинка приваблюється там чоловічим розумом, так, який він розумний, який він там особливий, і вони зустрічаються, і це лише перший етап відносин. Коли на цьому етапі люди починають разом жити, зустрілися, там, не знаю, випили кави, десь там разом прогулялись, давай будемо разом собі далі жити. І починають разом жити, то потім, коли раптом стається таке, що вони десь там їх життя розводить, ось, от, там виявляється саме ця проблема. Ось. А добре, коли стосунки поглиблюються, коли один одного вивчають, пізнають, коли переходить на рівень емоцій, на рівень розумових, починаєш бачити, чим ця людина цікавиться, хто вона, починається входити в глибину, коли інші дівчата, інші хлопці, вони вже відходять на задній план, коли вибудовувались відносини, коли це тривалий був час, тоді такого не буде. Тоді от саме оці, коли проявляється вірність, да, вона, знову, для того, щоб будинок був міцний, з каменю, з фундаментом, потрібен час і зусилля. А коли їх не було, тоді відносини хворіють. І всі ці хвороби, вони дуже проявляються саме на таких кризах, на таких от етапах. Все ж я думаю, що в таких обставинах більше часу на те, щоб дбати про це вогнище, про взаємини у тих, хто в тилу, чекає вдома. І от, отче Вікторе, можливо, могли б дати кілька порад для наших жінок, що робити або що не робити, щоб не зруйнувати відносини? Ну, напевно, насамперед треба взагалі розуміти, для чого відносини. Я би сказав ще глибше, хто я, для чого я тут опинився на цьому світі, яка моя місія. І коли людина задає правильні питання, такі вічні питання, да, ті питання, які тобі зададуть в кінці земного шляху, тому що людина має 4 періоди життя. Дитячий період, підлітковий, зрілий, старість і потім перехід, або називається смерть. І от коли людина потрапляє вже в цей останній такий світлий коридорчик, то в неї там побачить все своє життя і в неї запитають, для чого ти, яка була твоя місія? І ось справа в тім, що людина, вона має творець, коли людину творив, він творив певним задумом. І людина, вона має бути образом, подобою Божою. Знаєте, коли людина дивиться на Бога, в неї не буде питань невірності, в неї не буде питань якихось претензій, тому що від Бога йде повнота щастя, Він блаженство, він енергія блаженства, він енергія святості. І людина, вона насправді має бути подобою Бога, вона має бути відображенням Бога. Це як, знаєте, є сонечко і сонячний зайчик, який освітлює все те, що навколо нього. І от коли темрява згущується, а зараз час темряви, зараз час, коли дуже важко, то хтось, ну той, хто в тилу, от дружина, наприклад, вона повинна максимально зайнятися саме цим, зайнятися пізнанням, хто я. Для цього, звичайно, необхідне мистецтво молитви. Тобто, якщо людина не вміла молитися, якраз час почати вчитися це робити, пізнавати, що таке справжні відносини з Богом, що таке молитва, яка дає глибоке миротворення, яка дає якраз ту повноту, яка людині необхідна. І коли дружина, яка стояла на молитві, прийшла до храму, попала в громаду людей, які моляться, вона відчула оцей стан спокою, коли молитва дає відчуття миру, відчуття якоїсь такої радості внутрішньої, яка не від того. Тобто є система координат світу цього, тут зараз все важко, тут темрява, тут тупики, тут жахіття, а Господь каже, царство мене від світу цього. І от є такий стан, де людина входить в іншу сферу, де входить в сферу духа, де людина встає на молитву і каже, Отче наш, що є на небесах, і починає з ним будувати відносини, то така дружина, така жінка, така мама, така сестра, такий брат, ті, хто є зараз в тилу, вони наповнюються силою Божою, і коли вони згадують свого чоловіка, свого сина, свого брата, воно передається туди. Це називається молитися за рідних, стояти на молитві. От в нас, наприклад, наша парафія, в нас є храмові молитви, вони щосереди, щоп'ятниць, щосуботи, щонеділі. І є домашня молитва, є такий час, коли посилюються проблеми, коли небезпека згущується, ми стаємо, беремо в руки псалтир, розділяємо на цілу добу і цілодобово стоїмо всі на молитві. І ми сильно відчуваємо, як якась невидима сила, оцей Божий захист, Божа присутність щось робить. З нами, зокрема, з людьми, з якими молимось, наші воїни потім кажуть, Отче, ми дуже відчуваємо те, що ви робите. Нам дуже сильно те, що ваша молитва, вона відчувається. І правда, там є такі моменти, коли кажуть, це просто чудом ми там якось вижили, чудом щось відбулося. І той, хто це виконує, він відчуває, що він недаремно прожив день, недаремно прожив тиждень. Цей час тоді не буде, сижу і чекаю, і думаю, Боже, і тільки читаю новини, оскверняю себе всім тим, що бачу, і, тобто вже мій ум неспокійний, на душі важко, на душі все чорно, і потім ще цю чорноту виливаю через телефон на свого чоловіка, а він знов, йому там важко, і ця важкість передається, цей неспокій. Тому яка місія? Найперше, я би казав, це, мабуть, найголовніше – знайти достойне оточення. Знайти таких людей, якщо людина церковна, релігійна, знайти себе в своєму храмі, там, де моляться люди. Якщо людина не дуже церковна, сьогодні багато є волонтерських організацій. От я, наприклад, коли почалась війна, щодня приїжджав в декілька волонтерських організацій, і я помічав таке, люди, які просто сиділи вдома, вони боялись. Вони ховалися, вони перелякані. І коли ти заїжджаєш до людей, які там плетуть сітки, рукавички шиють, пиріжки печуть, тушонки закривають, ти до них заїжджаєш, і там зовсім інша атмосфера. Вони там як бджілки-трудівнички. В них немає часу хвилюватися, думати про нехороше. Вони це роблять для своїх коханих, для інших солдатів. Вони не думають, які самому буде. Щодня, в день робили 300 тушонок, чи там виготовляли якісь вареники, сітки плели. Це така важка робота. Це кожного дня, кожного дня, кожного дня. Ті те приносять, ті те привозять, ті гроші збирають, ті те роблять. Але там атмосфера зовсім інша. Коли туди ти приїжджаєш, і вони так, а ще знов, ти з чимось приїхав також, щось там назбирав, якусь пожертву, якісь там те, що потреби були, там сказали, отче, треба те-то, те-то, і ти це привозиш, і ми там ящиками з нашим цим Юрієм носимо, з моїми рідними, і воно ти відчуваєш тоді, от, правда, зовсім інший настрій. От, коли дружина зайнята служінням, коли дружина зайнята місією певною, благородною справою. Що таке благородна справа? Це та, яка возвишає, освячує моє бачення, мою свідомість, моє серце, моє бачення. І ти будеш відчувати, що у тебе сьогодні день в такому благосному стані прийшов. А є стан, коли людина просто чекає якусь біду, чекає, боїться, ховається, і, каже Святе Письмо, те, чого боявся, те досягає. І часто людина, от вона каже, Боже, я так плачу до Бога, я так плакала. І потім стається трагедія, стається біда. І потім спілкуюся з людиною, виявляється, що вона насправді, я так молилась до Бога. Але це не була молитва. Це були просто емоції ненавченої людини. Емоції дитятка, знаєте, такого, знов, є, коли молитва дитини, вона чується, бо вона дуже щира, а є, коли просто крик страхів, крик, людина може наплакати цілий тазик сліз, і від того нічого не зміниться. Треба набувати, людська форма життя має набувати знання, має набувати силу духа. Господь каже, зодягніться в повну Божу зброю, щоб коли день злий прийде, могли встояти. І він перераховує послання до Ефесян, апостол Павло перераховує, там перша зброя – це підпережіть свої чресла, свої стегна істиною. І от людина, яка пізнає істину, людина, яка відкриває священні писання, яка відкриває, це важко, тоді цього не хочеться. Але коли ти приходиш на духовні заняття наші, де ми намагаємося на сьогоднішній день знайти якісь такі ключики, підказки. Господи, що ти хочеш нам сьогодні сказати? Що ми маємо зрозуміти, що маємо змінитися? Тому що, нагадаю, що труднощі, кризи, біди, спокуси, вони приходять не для того, щоб ми просто терпіли і в кінці зламались. Не для того, не приходять, щоб ми змінювались. Вони приходять до того, щоб ми мужніли, щоб ми, як каже Ісус Христос, що почуєте про війни, про голоди, про землетруси і навіть будете в цих обставинах. Але це початок мук породільних. Тобто тобі доведеться народитися як особистість, як нація. Господь Ісус Христос пройшов через спокуси, і Він вийшов переможцем. І Він каже, я дорога, правда і життя, я шлях, я Господь, щоб так як ви, я буду вам допомагати, я переміг цей світ. Він каже, спокуси, вони не від Бога, але спокуси мусять прийти в цьому світі. Горе через кого вони приходять? Господь не є автор воєн, Господь не є автор скорбот. Але вони прийдуть, тому що цей світ заражений гріхом, тому що в цьому світі панує зло, тому що людське серце від часу гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви, от перше вбивство, воно йде до Каїна і Авеля, перші діти Адама. І бачимо, що в одного серце лукаве. Господь каже, чому він вбиває брата, бо чому він це зробить? Тому що нечисте серце мав, тому що нечисті бажання. Коли Господь приймає жертву Авеля, тому що вона була благочестива, ця жертва, вона була праведна, то а в того була неправедна, у нього були лукаві вчинки. І він знав, що лукавий, але собі так хотів. Такий був вибір. От вибір цих каїнітів, окаянних, так? От звідти йде це слово. І в мене такий шлях, йому так хочеться. І цей шлях веде до війни. До речі, я згадав Каїна, першого сина Адама і Єви. І саме нащадки Каїна, вони виробляли зброю. І нащадок Каїна, сьомий після Каїна, Ламех, який бунтівник, це шлях бунтарів. Це шлях, який собі така матеріалістична платформа, безбожна платформа. От, саме вони брязкують зброєю, вони виробляють зброю. І сьомий після Каїна – Тувал-Каїн. Це той, який вдосконалив знаряддя Каїна. Ім'я Каїн прикладається «коваль». Одне з перекладів – це «коваль своєї долі». Це той землероб, це той, який в земному знав, як управляти всім, що треба. І Авель – це якраз молитвеник, це смиренний, це богобоязний. І він щасливий. Він це ніби все має, це такий крутий з точки зору мирської, ось, але в нього щось бракує. І Бог того любить, Бог приймає жертви, тому що в нього правда. За ним смирення, за ним благодать, бо смиренним дає благодать. І він йому заздрить. А заздрячи хоче вбити його і вбиває в кінці кінців. І потім, щоб не була лише лінія Каїна, народжується Сиф. Знов, це ім'я прикладається таке основа, утвердження. В Сифа народжується Енос і починають прикликати ім'я Господнє знову. Нащадки Сифа прикликають ім'я Господнє. А каїніти їм нема потреби прикликати. Їм і так добре. Так, отже, Вікторе, це дуже пізнавально, але якщо трішечки повернутися до нашої головної теми, ви от згадували про те, що краще знайти своє оточення. Нині також часто чую, що оточення людей змінилося. Ті, кого вважали друзями, з ким спілкувалися найбільше, нині спілкування майже немає. Як вважаєте, чи це так і мало бути, що, виявляється, ці люди не такими є головними в нашому житті? Чи навпаки треба якось задуматися над цим і знайти якісь шляхи для чи примирення, чи для продовження спілкування хоча б? Це дуже цінно, на мою думку, коли міняється твоє оточення, власне, от складні обставини життя, труднощі різні, вони показують, ну, хто є хто. І ті, хто називали себе друзями, або часто бували в твоєму житті, ти починаєш бачити, що ці люди насправді, коли тобі важко, або коли тобі добре, от, вони якраз от, вони відсіюються, їх не стає. Але в той же час, чому я почав говорити за смак каїнітів і сифітів, да? От авелеви, молільники, люди, які шукають оточення людей, які тебе будуть підносити, возвишати, біля яких тобі стає краще, до яких тобі є тягнутися куди. От, знову, в тебе має бути запит серця, і такі люди знайдуться. Якщо ти сам відкриваєш серце для певного, ну, з певною потребою, вони появляються в твоєму житті. Ну, знову, в нашому храмі приходять люди до храму, і раптом вони починають між собою дружити, створюють така духовна родина, духовна сім'я. І, власне, скажи, хто твоє оточення, скажу, хто є ти. Тому от, каже апостол Павло нам в посланні до Тимофія, що гниле оточення, воно зробить тебе гнилим. Да? І оточення благосних людей, благородних людей зробить тебе іншим. Тому, власне, от, ну, це час суду, і воно пересіває, воно показує, хто є ти в першу чергу і хто тебе оточує. Я, ну, такий певний, може, наведу такий приклад, як коли ти, там, ворона, яка живе на смітнику, і твоє бажання лише каркати, тобто сидіти і там сплетнічити, сваритися, да, битися між собою там за якісь, ось, буде одне оточення. Ось, коли ти жабка на болоті, там знову там сидять і квакають, да, там щоки надувають і там десь перемивають кістки. Це інше оточення, а є оточення чистих птахів чи тварин, да, лебеді ті самі, вони селяться на чистих водоймах, в них зовсім інші бажання, про що говорити, як саме робити. І от, як я вже сказав, люди, коли біда починається, вони збираються разом, хтось починає допомагати для армії, хтось починає не просто ховатися, не просто думати, як там собі щось, там десь назбирати побільше в комору щось, а думає, як правда зробити так, щоб навколо людям було добре. І от коли твої наміри чисті, тебе таке оточення появиться. Тому перевіряй, хто мене оточує, яка моя свідомість. Якщо моя свідомість бджілки, як часто ми про це говоримо, так, то навколо мене появиться мед. І все те, що благосне. Причому в самому страшному часі мене оточувати будуть, ти бачиш, Боже, скільки в мене друзів. От, наприклад, коли ми читаємо, свого часу я читав книгу, отець Арсеній, священник, який науковець, потрапив в сталінські концтабори. І було дуже важко. І він, були моменти, думав, що він взагалі залишився один, який вірить в Бога, який робить добрі справи. Але коли його прийшла до нього важка хвороба, і він мав таке видіння, він побачив людей, які мали світло в собі. Побачив, скільки навколо, навіть серед наглядачів, було світлих людей. І от саме ці кризи, вони приходять тому, щоб ти змінився. Тому що робити треба? От є така праця відомого психотерапевта Віктора Франкла. І така є в нього книга «Людина в пошуках справжнього сенсу». І там такі маленькі підписи «Психотерапевт у концтаборі». От він потрапив свого часу в німецький концтабір. І він розповідає, коли його розділи наголо, вкинули в газову камеру, і він розумів, що зараз просто може бути одна хвилина, і його не стане в живих. І він десь тихенько сів, от так десь собі так сфокусувався внутрішньо, війшов всерединку, ну, почав молитися. І він зрозумів, що йому особисто нічого зробити ніхто не зможе. Тобто щось в ньому змінилося, він щось усвідомив. Він зрозумів, що він не просто це тіло тимчасове, а він вічна душа, він образ і подоба Бога. Він зрозумів певну суть того, що відбувається. А зрозуміти суть насправді не так важко, тому що в нас стає нечестя, заплутане все тоді, коли ми оскверняємось, коли ми потьмарюємось. І коли людина от стає на молитву, відкриває Святе Письмо, починає шукати Бога, то раптом просто Боже світло починає просвітляти. От коли приходить темрява, то вона має бажання тебе, приходить чорнота, щоб ти очорнів. Приходить сатана, щоб ти осатанів. Приходить зло, щоб ти сам став злий. А завдання людини не осатаніти, а залишатися таким промінчиком сонечка. Тобто шукати далі світло. І от коли темрява, темряву неможливо вигнати. А коли сонечко, світло, ти сонячний, як я сказав, вже зайчик, воно раз, якесь світло, і воно просвітлює, воно дає якесь внутрішнє розуміння. Це неможливо часом переказати словами. Ти десь відчуваєш, що от Господь є, і його захист є, що в цьому, от, в цій долині смертної тіні Господь з тобою. І це знову ті люди, які моляться, тому що у нас є Псалтир, там є відомий Псалом 90, до речі, в часі війни треба знати його на пам'ять і щодня читати, і там є слова «Хто живе надією на Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешкає». От людина, яка мешкає, тобто великий тато, я маленький, його тінь падає на мене. Тобто я весь час, Господи, де ти зараз, де ти зараз? І Господь каже, я ніколи тебе не покидав, я є. І там, де я, там зі мною, тобою буде мій захист. І Господь каже, не переживай, жодна волосинка не загине. От ми згадуємо не раз в цій студії, зокрема, там перших мучеників, перших віків християнства. Коли от ми недавно згадували з вами в останньому записі, мама Софія, 3 дівчинки, віра, надія, любов, стоїть кат перед ними, божественний Адріан себе називає, погрожує смертю. І мама добре знає, от внутрішньо вона в молитві, вона знає, що не бійтеся того, хто вбиває тіло. Тому що волосинка не загине. От бачимо первомученик архієрякона Стефана, наприклад, коли його тримають камінюки, він бачить небо відкрите, молиться, його обличчя як ангела. Він каже, Господи, не пом'яни їм того гріха, прости їм те, що не роблять. Так молився Ісус Христос. Тобто є момент, коли людина покидає тіло як мученик, як герой. От так само людина, яка стоїть на молитві, вона іноді, як і ми молимось в храмі, так, що кому Господь предоприділив покласти душу за віру, за батьківщину, за рідних своїх, за народ український. Це люди стають героями, але в цих людей жодне тіло, воно буде покалічене, воно може бути загинуте. Але сама людина, вона потрапляє туди, де ще не знати, чи ми попадемо, а вони вже там. Вони мають найвищий вінець, тому що немає більше любові віддати душу за друзів своїх, душу за батьківщину. От. І тому, коли людина перебуває в цьому стані, те, що ми сьогодні пробуємо тут розкрити, так? Це найголовніше. Людська форма життя – це зрозуміти, хто я, хто мій Творець і які мої відносини з Богом. Оце молитовне життя, як відносини з Богом. І коли воно появляється, то саме це буде спасати. Сьогодні такий час, коли хочеться десь втікти від біди, від себе самого, часто густо, правда? І був такий цікавий парадокс. Були ті, хто ще в березні місяці виїхали там, в Польщу, в Німеччину, в Італію, наші парафіяни, мої знайомі. І ті, які залишились тут. І ми були при храмі, було страшно, ми молилися, і було, правда, страшно. Але ми, коли молилися, була така атмосфера, я повертався в сторону вівтаря, я кажу, знаєте, звідти йде спокій і мир, благодать. Повертаюсь в сторону храму, повний храм людей, і кажу, тут страх, сум'яття, кажу, давайте будемо в ту сторону дивитись. І ми, відбувалася молитва, виходили з храму і відчували, як Бог любить нас, і Божий захист є з нами. І просто не хотілося з храму йти, люди залишалися, і там було добре. І в той же час люди, які повиїжджали за кордон, які є таке, знаєте, коли Бог тебе веде, і Бог з тобою їде. Коли Господь каже, бери дитинку, до Йосипа, до Марії, втікай в Єгипет, і Господь з ними. А є таке, коли десь людина, знаєте, не в молитві, не керована Духом Божим, а якось сама десь втікає з переляку. І всі проблеми, той чемоданчик тривожний з тобою поїде, на твоїх же плечах. І потім там людина, як розповідає чоловік, він тут залишився, каже, спокійно сплю, а жінка цілу ніч мені вставай бігом, бо там ж у вас біда. Каже, почекай, та я тут, ти собі там спокійно спи. Ні, тому що от такі цікаві речі. Тобто всі твої труднощі, ти від них нікуди не втечеш. Коли ти потрапив в навчальний заклад, а планета Земля – це такий навчальний заклад, дуже от суворий, часто густо. І тут завдання щось зрозуміти і змінитися. Завдання подолати трудність, завдання набути цю стійкість, да, психологічну, тобто душевну чи духовну стійкість. І, власне, для цього приходять труднощі. Ми ніколи не будемо такими, якими вже були до 24 лютого. Нічого ніколи не змінюється. І завдання пройти, стати стресостійким, правда, вирости, змужніти. І, власне, для цього ми прийшли на цей світ. Виростати, ставати вже людина, яка пройшла бурю, людина, яка пройшла шторм, вона зовсім інша. Такі християни прирівнюються до орла. От орел, він поки орленятко маленьке, він ще не є великим орлом. Але в орла міцність в крилах. І от ці християнські крила – це молитва, це аскеза, це от все те, що ти розправляєш крила і париш над труднощами, воно тебе підіймає над штормами. Ось. А можна залишатися куркою. І курки, вони в курятнику збиваються, і там просто з переляку кудахкають. І прийде час, і вони погинуть. Орел, він інший, він зовсім інший. Християнин вподібнюється до орла. І ці крила орлині – це не дешева річ. Це те, що треба напрацьовувати. І от зараз той час, коли особливо треба це робити. Треба ставати сильним Богом. Благочестива людина – це сильна Богом людина. Це людина, яка знає, що таке сила молитви, це людина, яка знає, що таке сила прощення. Вона є принципи життя, вона набуває їх. І коли в тобі вони є, це найцінніше. От прийде день, коли життя тебе випробовує і потім ставить цю пробу, правда? Випробуваний, тобто з дорогоцінного каменю. золота, срібла, з діаманту, а є, коли гниле щось. І гниле, воно буде по одному діяти. Тому так і є. Питання тепер, хто мене оточує? Чому саме таке в мене оточення? Можливо, якось вплинути треба на це оточення. І от знов все робиться по запиту мого серця. Отже, Вікторе, знаю пари, які розійшлися в час війни, але через ось цю позицію щодо війни. Хтось підтримує одне, хтось підтримує інше, хтось взагалі вирішує нейтральної позиції дотримуватися. Власне, що думаєте про ці стосунки? Чи була в цих стосунках любов? Я думаю, що у них тріщина була задовго до війни. Як правило, є сім'ї, які хворіли, щось там тліло, і раптом перша проблема, вона висвітлила щось, вона зробила пожежу, і там просто там не була побудована сім'я. Тому, да, такі приходить екзамен, і ти його не здав, ти не готовий до екзамена. Ти йдеш на перездачу, ти втрачаєш щось. Тому можна загинути, можна втратити все. Людина думала, що вона віруюча, наприклад. Правда? Приходить біда, і ти розумієш, що в мене віри взагалі ніякої немає. Ти думав, що ти хтось, що ти щось, а насправді бачиш, що ні. І тому зразу це добре побачити себе, побачити, що в мене проблема в сімейному житті, в мене криза була. А є таке, що людина тільки чекала, куди втікти. І тому там відносин не було, тільки те було, що сварилися, якісь тримали їх штучні речі. Навіть люди просто там, ми ж повінчені, чи ми розписані. Це нічого ще не означає. Або в нас же діти. Або в нас же діти, так. Але справа вся в тім, що ті бідні діти, чи те, що люди, ми прийняли таїнство вінчення, але ми в храмі більше жодного разу не були. Ми не були ні в сповіді, ні в причастя, ми навіть не знаємо, що таке те вінчення означає, що там робили з нами. Це дуже сумно, тому, власне, ця криза, ця війна, вона показує і вона проявляється. Тому багато розлучилися, є навпаки, люди, які були самотніми, от в мене знайомі мої, в мене один парафіянин мій, такий дуже близький, ще війни не було, кінець 2021 року, були певні труднощі, він вирішив піти в військо. Пішов він в військкомат, написав там заяву, підписав контракт, і через півтора місяця почалась війна. І він, коли вже там потрапив на передову, в бойові, важкі обставини життя, він зрозумів, що якось підсилилась його потреба бути комусь потрібним і хтось для нього потрібний. І познайомилися з дівчиною, і в нього появився сенс для когось жити. І він мені там пише, телефонує, отче, в мене те. І вони одружилися. Чи там, наприклад, в нас, коли був коронавірус, і на Великдень були поліцейські біля храму. Серед них була жінка поліцейська. І я якось запитав, кажу, дивно мені, коли от дівчина, симпатична, гарна, і я кажу, що має бути сімейне життя. І от вже почалась війна, і до мене запитання, от чи можна повінчатися, можна одружитися, а можна в формі це робити військові, а можна те? Звичайно. Ось, тому я згадую своє дитинство, дуже улюблена моя книга була «Чотири танкісти пес». Тобто є час війни, є час битв, є час виживати, а є час, навіть на війні, коли приходить час, і серце, людська потреба кохати. Пам'ятаєте, Адам, він живе в раю, там в нього все є, але Господь каже, щось бракує. Він каже, знаю, що бракує, правда? Людина потребує той, ради кого стати героєм, ради кого бути подвижником, ради кого подвиг робити. І раптом запит серця проявляється, бо це природа моя, вона потребує цього. І навпаки підсилює. Тобто бачимо, що таке правильно налаштоване серце притягує і одружується. А там, де було лукаве щось, там, де було штучне, там, де не було фундамента, там, де будинок не був побудований правильно, він заруйнується. Прийде буря і буде велика руїна того дому, так каже нам Святе Письмо у притчі. А от ще кажуть, напевно, краще бути одному взагалі у цій війні. Тобто ти не переживаєш зайві рази за людину, яка тобі дорога. Тобто в тебе є твоє життя, наприклад, і все, менше переживань. От тому кому важче? Тому, хто один, чи тому, хто не один? Каже апостол Павло в посланні, що для вас краще, як я, бути самотніми. Я вам би радив так. Але коли людина одружиться чи заміж вийде, не зрішить. Але муку тілесну будуть мати, тому що ти будеш прив'язаний. І, звичайно, коли починається випробування, коли починаються війни, штурми, то здавалося, ніби я собі сам за себе взяв свого рюкзачка і побіг. А коли в тебе дружина, дітки, маленькі діти, ти вже нікуди не побіжиш. Тобі треба буде спасати їх. треба прикривати собою, якщо ти це зможеш. Тому, звичайно, що в часі кризи самотньому бути краще, напевно, але просто, дивіться, знову, в кожного своє покликання, в кожного своя конституція, в кожного своя природа. І коли людина сімейна, а вона залишається самотньою, їй буде дуже некомфортно. Вона в часі кризи, вона має потребу кимось опікуватись, вона має потребу когось любити, когось захищати, от найрідніших, тобто свою сім'ю, а в нього немає цього. І є люди, які є самітники, от ченці, наприклад, монахи, монахині, в них інший зовсім запит, там є своя боротьба, але сказати, який шлях легший, тут дуже, це так може тільки здаватися зовні, тому що кожний шлях по-своєму важкий. Та людина, яка самотня, каже, Боже, в нього хоч є дружина, вона його розуміє, вона його підтримує, в того є чоловік, йому є ради кого жити, його чекають вдома діти, хай за кордоном, хай десь, але в нього є ким ввечері, з ким поспілкуватись. А я нікому не потрібний, а я самотній. Тому тут кожен шлях має свої і плюси, і мінуси, свої труднощі. Де легше? Легше бути собою. Якщо ти маєш такий шлях, от кажуть нам вчителі церкви, що православ'я є два шляхи спасіння – сімейний і чернечий. Є люди, які ще на шляху або туди, або туди. І іншого шляху немає. А є люди, які просто ще недорозвинені, які ще просто до чогось не доросли. І тому питання, якщо ти вже маєш сім'ю, ну ти сім'янин, значить Бог тобі даватиме благодать захищати сім'ю, і даватиме тобі вміння, і даватиме тобі мистецтво, правильно знову, правильно так, як Йосипу. Господь дає Діву Марію, народжується Ісусик маленький. Йосипе, вставай, бери дитятко, матір, захищай. І він дає йому благочестя, дає силу захищати сім'ю. А хтось не має сім'ї, тому буде інше зовсім, тому бери там автомат, бери, іди на передову, захищай по-іншому, напевно, тоді. Кожного своє покликання, кожен виконує свою місію. Отже, Вікторе, ви згадали про дітей. Тут, от, думаю, і дорослому важко іноді зрозуміти, що відбувається. А як пояснити, що в країні війна дитині малій? Коли вона ставить запитання, ти не знаєш, що сказати, щоб там не нашкодити. Як пояснити? Це дуже важко, це дуже непросте питання. У мене самого маленькі діти. І коли дітки десь щось почули від когось, від бабусі, від друзів, і коли особливо потрібно. Тому відповідь така, з мого досвіду особисто, як священника, як пастиря, як батька, справа в тім, що діток треба максимально захищати. Кожна дитинка унікальна, особлива, кожному по-своєму. Комусь треба навпаки розповідати тільки в такій, знаєте, дуже благочестивій атмосфері. Тобто не так, що все погано, і буде біда, і в нас їх поб'ють, і буде страшне. Тобто треба проінформувати. Питання, яка дитинка якого віку. Якщо це маленьке дитятко, там 3, 2, 1,5, до 5 років, там бажано просто якоїсь ігрової форми відволікати, ту дитинку просто захищати. Ну, от, наприклад, там перший клас. Ну, дивіться, якщо є можливість діток вивезти з цієї території взагалі, краще вивезти. Дітки повинні бути на території, де немає війни, тому що війна – це біда, це страхи, це смерті, це жахіття. Тому, якщо можливо діток вивезти, краще вивезти відразу. Якщо таке трапляється, що дітки залишаються, особливо в зоні бойових дій, їх треба підготувати. Я би казав, тут краще не займатися якимись своїми, як тобі в голову щось прийшло в твою світлу, а питати поради мудрих людей. Для цього є в нас військові, для цього в нас є психотерапевти, для цього в нас є спеціально навчені люди, вони дають підказки. І коли вони там кажуть, що жінок з дітьми треба евакуювати, треба евакуювати. Тому що потім, коли стаються вже біди, травми, оці діти війни, ці травми, вони потім на все життя будуть. Ці шрами, і потім буде часто дуже непросто. Хоча, знову бачимо, от мої дідусь з бабусею, моя тітка, вона дитина війни. І це були дуже такі благочестиві люди, дуже розумні люди. Вони пройшли війну, і бачимо, що є, знаєте, таке є, над ними якийсь був Божий захист, і вони не були зломлені, вони не були якісь, вони були уважні, вони були особливі. Ось, і в той же час ми бачимо, коли от сьогодні там чуєш, як там дитинка в Вінниці загинула, дитинка на Харківщині загинула. Це страшні речі. Тобто це, ну, мабуть, найстрашніше. Дитяче життя, життя жінки, діток, воно дуже цінне, і його треба берегти. А як ти його бережеш? Це вже мистецтво. Тут універсальної відповіді не буде. Треба максимально захистити дітей. Знову, бачу, навіть є такий фільм, колись ми дивилися, я забув, правда, точну його назву, коли там тато попадає з сином в часі Другої світової війни в концтабір, і він ніби таку гру придумав, каже, це така гра. і просто намагався дитину максимально свою таким чином захистити. От, я скажу таке, коли людина робить те, що ми говорили на початку, коли вона в молитві, коли вона в Бозі, коли серце твоє наповнене миром, то це серце випромінює спокій на дітей. І в тебе буде правильно сказане слово, просто дитині добре біля тебе. Вона відчуває, що все буде добре, бо присутність Божа є. І там, де мама сама налякана, там, де мама сама постійно тільки в страхах, постійний ум в гризотах, там і дітям буде дуже важко. Це ж все передається. Це правда. І тому от в часі такого екзамену, важкого як війна, кажу знову, тут універсальної відповіді немає. Тут треба, кожна ситуація вимагає своє. До мене в недільну школу приходять дітки, ми проводимо заняття. І зараз прийшла одна дівчинка, якій було дуже важко. І треба було підшуковувати ключики. І просто дитину треба, щоб хтось любив, щоб вона могла комусь виговоритись. Вона потребує просто атмосфери любові. Дітки – це квіточки. І коли починається атмосфера, де квіточка вже не може рости, вона просто в'яне. От так само наші дітки. Тому треба максимально забирати на територію, де є любов. Якщо не можеш перевести туди, значить створювати атмосферу тут, де ти є. В бункері, вдома. Зараз там діток, в мене мама моя вихователь, і треба діток, коли сирена, спускати в підвали. Причому там дітки лягли спати, бігом піднімати, вдягати їх. Іноді воно там 2 години триває, це повітряна тривога. Це дуже непросто. Але перед тим в садочках поробили певні умови, де будуть дітки, там столики, коври якісь позастеляли, ігри, де дітки граються, тому що це дуже непросто. І вихователям важко, і діткам важко, і педагогам, і священникам. Час такий. Тому тут треба максимально знаходити, як діяти, а для цього є спеціально навчені люди, треба з ними радитись, це обов'язково. Отже, Вікторе, як ви вже сказали, ми точно не будемо такими, якими були до 24 лютого. Війна закінчиться, але всіх нас чекає теж важке випробування посттравматичним синдромом. В нас буде багато жінок, які втратили на війні коханих, матерів, які втратили синів, чоловіків, так само діток, і буде багато військових, яким буде теж непросто жити в тилу, в мирному житті. Які шляхи виходу з цього всього ви бачите? І на ваш погляд, як довго потрібно буде нам часу, щоб оговтатися від цього всього? Це, правда, таке дуже непросте завдання. Воно вже є. Воно було вже 14-го року, тому що війна почалась не 24 лютого, а ще в 14-му році. І вже ці воїни приходили, і вдови приходили, і мій сотрудник по парафії, в мене в храмі трудиться отець Юрій, він був двічі на війні. І от саме коли ти звідти приходиш, дуже все непросто. І добре, коли є місце, де ти прийшовши, тобі стає добре, причому без слів, зсередини добре стає. Це от храм, наприклад, Божий, або місце, де є спеціально зроблені такі психотерапевтичні якісь місця, де людина може прийти, просто побути. Є спеціаліст, який може підказувати саме по твоїх запитах. Тому в нас же є люди, які вміють цим займатися, і в Луцьку, зокрема, професійно займатися. Напевно, зараз час тим, хто в тилу, якраз от саме це, вивчати цю науку, як допомагати тим самим діткам, допомагати переселенцям, допомагати. Ця робота робиться постійно. Тому що треба кожному бути на своєму місці. Якщо ти маєш покликання на таке служіння, дуже непросте служіння, це якраз служіння психолога, це служіння духівника, душпастиря. Треба просто вивчати цю тему. Я знаю, в моєму житті завжди є так, є запит, і на нього приходить, ти шукаєш відповіді, намагаєшся, коли людина хоче послужити комусь, то Господь тобі дає мистецтво, як це правильно зробити. Коли знов є спеціальні для цього книги, спеціальна література, як саме служити. Тобто тут можна нашкодити, тому треба бути дуже обережним. Чим нашкодити? Неправильними підказками. Знаєте, коли людина там приходить з певними очікуваннями, а часом там людина, ой, що ти там придурюєшся, а що ти там? Тобто є такі слова, які можуть ранити просто в серце, гірше так само куля. І вбити дуже необережне слово, неуважний вчинок. Тому тут треба бути обережним. Це таке тонке мистецтво, яке мусить бути мистецтвом. Не кожна людина повинна давати певні поради, далеко не кожна. І часто там думає якимись друзями, ще з кимось. Ні, добре, коли професійно займається людина в своєму місці. Тому знов по плодах пізнається все. Знаєте, як є також, що там, не знаю, у тебе будь-яка проблема виникла, зуби заболіли в твоєї дитини. Ти шукаєш хорошого дитячого стоматолога, правда? І ти питаєш порад, ти кажеш, і в того лікаря, от дитині добре. І коли це тривалий час, ти кажеш, хочу до того лікаря. В того лікаря буде черга. А є в той же час інші лікарі, які можуть нашкодити зубам. І якщо він не професійний. Так само от і це служіння. Це особливе служіння, яке зараз, він є на запиті вже сьогодні. І, наприклад, коли до мене звертаються вдови, вже таких було декілька, наприклад. Ось зараз одна наша парафіянка вже зараз почала, постійно приходить до нашого храму, а іншого храму не дуже ходила. І знаєте, коли людина приходить чорна, коли людина приходить повний тупик, вона нічого взагалі не розуміє. От життя чорним стало. І після сповіді, після бесід, після наших богослужінь, занять, коли людина просвітліла, каже, ще болить, ще важко, але я тепер побачила, для чого жити, побачила те світло в кінці тунелю. То це дуже радісно. І це, власне, для того є церква. Церква – це місце, де людина приходить обтяжена різними обставинами життя, а виходить втішена Духом Святим, благодаттю Божою. От Божий храм, наприклад, це якраз те місце, де людина... До речі, у нас всіх є своя війна зараз, правда? І дуже непросто. Є ніби люди, які там на передовій не були, але вони свої кризи, свої біди зараз. І так завжди було, тому що планета Земля – це таке цікаве місце, коли війна це підсилюється, а коли немає війни, це залишається так само, де людина шукає якогось щастя, щось собі там очікує, намріє, але тут немає щастя, людина тут ніколи щаслива до кінця не буде, тому що людина небожитель. І тут все швидко плине, тут якісь ілюзії скорше. І тому, коли десь якісь біди стаються, людина питає, чому, за що, Господи? Знаєте, коли все стається добре, людина таке питання не задає. Вона вважає, що це нормально, ну як, так, пощастило мені, попав в правильне місце, в правильний час. А коли стається якась біда, то питає людина, що знаєте, коли ця проблема не те, що там побуде трошки, зараз може потім буде колись, зійде. А коли вона посилюється, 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 ти вже не витримуєш. І от починаються різні депресії в людей сьогодні знову. Чому депресії? От слово депресія, це означає нема впорядкованого життя. Немає певних правил. От, знаєте, коли в тебе є духовник, такий майстер своєї справи, то він дає тобі щось найцінніше. Це найцінніше, він дає тобі певну дисципліну. Дає певні правила, які тебе будуть тримати, як в будь-якому бурхливому морі, тримати тебе на плаву. Вони тобі не дадуть зійти. Тобто є правила життя, які людина ніколи не порушує. А коли в тебе в житті якось невпорядковане життя, тобто лягаю, коли хочу, встаю, коли хочу, їм що попало, якось роблю не знаю що. От коли приходить, от зараз також одна молода дівчинка до нас прийшла, от життя, там тітка її привела, і життя, от мене нічого не радує, в мене все погано в житті. Тому що коли починаєш спілкуватись, там нема впорядкованості. Там якийсь повний безлад, там немає якогось розуміння, хто я, для чого я тут, яка моя місія, що мені хотілося б, чому саме такий вибір я роблю. І от тоді починаються проблеми. Тому, коли ти приходиш з місця, де було все погано, де було все чорно, де була війна, де були смерті, де були каліцтва, де були різні біди, повертаєшся назад, дуже важливо, коли є той, хто допоможе впорядкувати, в певне знатке русло твоє життя направити, коли воно помаленько знов заспокоїлось. І от, власне, саме оточення. Якщо тебе оточують світлі люди, люди, які чимось живуть, які мають певну мету в житті, які чимось радіють щодня, вони з цим заходять до храму, в храмі атмосфера такої благості, то ти заходячи також помаленьку співнастроїшся на це. А коли тебе оточує, прийшов додому, а вдома там безлад, а вдома хаос, а там тебе ніхто справді вже не чекає, а там якісь претензії, то буде все дуже важко. Особливо, коли ще починається спиртне, а зразу ніби хочеться цю картинку якось змінити, думав, зараз вже, бо там теж очікування, зараз прийду додому і раптом мене будуть всі любити, носити на руках. А так не трапляється, тому що вдома своя битва, тому що дружина по-своєму втомлена, без чоловіка, з дітьми, чи мама, чи хтось, до кого людина повертається. І в того очікування, тут очікування, і будуть проблеми. І знаєте, коли знову воїн, як дух воїна, він йде на війну в помазанні воїна, Бог дає свою благодать, він там виконує свою місію, повертається переможцем, Це один, правда, його зустрічають тоді по-іншому. А є таке, що якось там відсидів, десь там і пиячив, і там ще щось робив, і потім і сюди таке щастя повертається, в лапках. Ну, може так і не гарно сьогодні говорити, але таке буває. І потім багато проблем. І буває таке, що до нашого храму саме от так людина, яка вже пиячить, яка сквернословить, яка опущена, з претензіями. Але помаленьку знову приходячи, ти десь цю людину приймаєш, тому що це людина, і помаленьку знову даєш, тут так не можна, тут інші правила, тут так не буде. Хоч бути з нами, по-іншому трошки буде жити. Людина, ну, поки що, і так розуміє, що тут щось те, що хочу, але поки не вписуюсь. І потім помаленьку приходить до тями, розуміє, що є щось те, що я потребую. І виправляється. І потім каже, дякую, Отче, тому що от вже життя мене те багно засмоктувало. Шкідливі звички, постійне невдоволення, постійна якась чорнота. І знову зведемо все до того, що якщо людина до Бога не поверне обличчя, якщо людина до Бога не прийде, то буде все погано. І коли вона знайде шлях до Бога, коли знайде шлях до істини, все стане добре. Отче Вікторе, дякую вам дуже, що завітали до нас, і дякую за ці рекомендації, настанови і підказки. Думаю, наші глядачі почерпнуть для себе щось корисне з цієї бесіди. На славу Божу, слава Ісусу Христу. Слава навіки, і дякую вам, що дивилися про те, як війна впливає на взаємини, говорили сьогодні. Нашим гостем був священник Віктор Михалевич. Традиційно у студії була Марія Вавренюк. Бережіть себе та людей, які вам дорогі. І не забувайте наближати нашу перемогу. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб».